Ой, Лисаненька, подивись, яке гарно розмалювала. Що це? Вау! Ого! Байбі? І мама! Це у мене свобода. Байби, Лисаненька, це у мене? Так. Ага. Я б хотіла ось цю Лисаненьку. А що ж там цікаво? Спочатку наберу теплої води, бо хочу ведмідку. Фух, дуже важко. Ого, у Лисаненьки білі волосся, як у інші Лисаненьки. Вони білі. Ну що, почнемо. Вау! Ну що, дуже? Я здається, що все змилося. І це як? Ого, це соуска, так? На яку ж вона схожа? О, на чого? Вона є лапушки, і вона є лапушки. І вона такою хвости. Так, шукаємо хвіст. О, це хвіст. Вау, який гарний! Ла-ла-ла! Шукаємо губку. О, ось губка. Вау, яка красива губочка. Нічого не відбувається. О, лап холодної води! Ух, яка холодна. О, ідея. І це колоніси заводу. Вау, яка вона гарна. Відкриваємо далі. Юху. Яка сітка, де бабуся? А що ще там є? Яка вона Лисаненька? У мене дві подружки Лисаненьки. А давай експеримент. Тепла і холодна вода. Нічого не вибувається. Зникли всі малюнки. І волосся стало без кольору. От таке, то хочу кольорову Лисаненьку. Все! Ого! Ну ось, щоб одна стала колоною і малюнки не зникають. Па-па! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну все, па-па, тепер точно па-па.